Слідом за Миколаєвим, глава МВС Арсен Аваков звільнив співробітників департаменту Державтоінспекції Донецької області. У записі на своїй сторінці у Фейсбук він написав: від завтра всі 625 інспекторів звільнять і виведуть за штат для проведення атестації. Вона, враховуючи ступінь напруги в області, проходитиме форсовано, але ретельно, і за участю поліграфологів та фахівців з Києва. Розраховуємо, що всіх хабарників латентних ворогів України, які ховаються від служби у важкий час, за підсумками атестації буде звільнено, заявив міністр. Нагадаю, 1 липня глава МВС розформував державтоінспекцію Миколаївщини після того, як інспекторів спіймали на хабарництві. Тим часом у дії себе вже показали нові правоохоронці. Минулої доби патрульна поліція отримала і обробила понад 1700 звернень, затримала двох грабіжників і зареєструвала майже 80 аварій. У більшості випадків наряд прибував на місце протягом трьох хвилин з моменту виклику. Реакція киян на перші дні роботи поліції здебільшого позитивна. Авто відмовилося їхати посеред проїжджої частини дороги. Поліція під'їхала та допомогла вночі. Екіпажі патрульних не лише крусували основними дорогами, а й заїжджали в двори та підворотні. Вперше захотілося підійти до поліцейського і подякувати, що він є. Патрульна служба працює з гопоти голосували у дворі, кохані набридло, взяла і викликала наряд. За три хвилини прибула патрульна поліція. Патрульні чемно зробили їм зауваження чистою українською мовою. А коли кохана подякувала їм з балкону за відновлений порядок і закону тишу, відповіли: ми тепер завжди дбатимемо про ваш спокій.